Ні, не волосся, сиза ковила. Та й стільки, що в пучечок не збереш. І вже не голос тихий від волосся того, що відкричала, що пропало десь. Ні, вже не мама, а безлиста вічність. А якщо й мама, то для всіх синів. Та якщо треба, стане під удари. Коли вже сипатись, то й клясти ворогів. І їй не страшно, злоба більшої ваги. Уже приходив німо листоноша, і бачила вона, що смерть несе. Коли за день на 2 століття старша. Так, син, синочок, 2 і сотні, і груди розчахнулися в біді, і ковила на вітрі в забутті, і голос пісною в душі, і мама неосяжна, вічність.